Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про перевірки в Державній податковій службі. Чи дійдуть вони і до Волині, і чи перевірять волинських податківців на законність їхньої діяльності, поговоримо із депутатом Волинської обласної ради Володимиром Бондаром. Вітаю вас. Добрий день. Пан Володимир, окрім того, що є депутатом обласної ради, ще й входить до робочої групи з діяльності головного управління Державної податкової служби України у Волинській області. Ось почну взагалі із тих обшуків, свідками яких ми були буквально нещодавно. Їх проводили одразу в декількох управліннях податкової в Україні, зокрема в Києві. І йдеться просто про мільярди гривень, які оборудували, зокрема, із тим, що не повертали ПДВ. Що ви думаєте про цю ситуацію? Чи змінить, можливо, це загалом картину в Україні? Ну, ви знаєте, дуже дивно, що така ситуація почалася лише сьогодні. Вже не перший далеко місяць, і я не знаю, скільки часу підприємці з всієї держави, в тому числі з Волинської області, говорять про той непомірний тягар, який сьогодні накладений на працюючий бізнес. Дуже складно вести бізнес, безперечно, в умовах війни, але коли ще фіскальні органи додатково накладають якісь, ну, якби, моменти на це, то це стає проводити в окремих випадках неможливо. І я не вперше чув і був свідком, і був учасником різних, ну, скажімо, таких подій, які говорили про те, що сьогодні податкові органи ведуть себе, м'яко кажучи, ну, якби протизаконно по відношенню до бізнесу. Але реакції з боку держави, з боку правоохоронної системи в більшості випадків не було жодної. Більше того, приймалися навіть на рівні законодавчого органу Верховної Ради, де приймалися закони, які ще більше ускладнювали роботу бізнесу саме в цей час. Про які саме закони йдеться, що ускладнює зараз діяльність? Я не готовий говорити там, як називаються закони. Я принаймні, про що йдеться, які зміни ради, але, в плані роботи з податковою. Але, власне, от йдеться про те, що сьогодні от про ті самі податкові декларації, які змушені підприємці, ну, якби, декларувати і подавати до податкової, де вони в автоматичному режимі в більшості випадків визнаються ризиковими, операції визнаються ризиковими, вони відкидаються автоматично в якусь там базу, і звідти в ручному режимі вже, ну, якби, вони мають діставатися і проводитися в роботу. І як практика показує, і це ж, ну, не я один, і не я нічого відкрию, що там, де існує ручний режим в даному випадку, там існує корупційна складова. Наскільки мені відомо, декларації подають в електронному вигляді, відповідно, так, це все має, мало би відбуватися максимально автоматично. Їх система відкидає, їх система, як правило, в більшості випадків, 90% випадків практично, робить як ризикові ці всі операції. Вона їх відкидає, не дає, блокує, не дає рухатись. І створилися комісії, ну, наскільки я це розумію, створилися комісії в областях, які розглядають потім цю декларацію, і на підставі чого вона попала в ризикові, і приймають рішення, справді ця операція ризикова чи не ризикова. На вашу думку, це відбувається, ось це блокування в ручному режимі? Безперечно, це, ну, я не знаю, чи воно в ручному режимі відбувається, але воно, система побудована саме в такий спосіб, щоб тільки в ручному режимі можна було її розблокувати. І ти тоді змушений звертатися до конкретних посадових осіб податкової служби, які не пояснюють, чому саме, з яких причин ця декларація попала в ризикові. Вони кажуть, що от в нас є думка, що, можливо, ця операція ризикова. Внаслідок цього ви повинні якось там підтверджувати. Тони документів подаються суб'єктами господарювання для того, щоб підтвердити, що ці операції не ризикові, тим більше, що це ж все відбувається в певний термін. І от тільки коли від 3 до 5% всі знають цю таксу, якщо виплачується там певним, ну, скажімо так, людям, які пов'язані з податковою службою, то тоді декларації починають рухатись. Хто ж про це говорить, чи хто починає, ну, якби, пручатися в такій системі, вони попадають в чорні списки, і всі їхні декларації, чи то вся їхня діяльність там тих чи інших підприємств, вона починає бути, ну, якби, предметом зацікавлення податкових органів. Тобто виходить, що якщо підприємство або фізична особа-підприємець подає декларацію орієнтовно на мільйон гривень, так, для розблокування її потрібно заплатити 5
5%, тобто це 50 тисяч. Ну, от, і про це відверто говорять. Про це говорять, про це всі знають, цю суму всі знають. Ви запитайте підприємців. От на нашу робочу групу було більше 50 звернень різних. Mm. З них, по-моєму, 15 десь звернень письмових, де і ця система пояснювалась, де підприємці, суб'єкти господарювання проходили довгу процедуру, в тому числі судову, де вигравали суди. Суд постановляв розблокувати, ну, якби віднести цю операцію до неризикових, податково це робила, і наступну таку ж саму операцію вона знов закидала в ризикові, і знову ж таки з цим суб'єктом господарювання робили, ну, якби те, що вони вважають за необхідне. І ви розумієте, підприємець є незахищений в цій ситуації. Вони кажуть, так, є ситуація, а що ж ми можемо зробити? Виступати, ми попадемо в чорний список, і тоді податкова буде, ну, якби з нами, над нами знущатися, і ми заплатимо ще більше для того, щоб це. Тому підприємці змушені платити, нести такі тягар, це якби про це вже давним-давно говорять, і це відбувається. Це відбувається і сьогодні, і вчора відбувалося, і в нашій податковій, в тому числі, я думаю, що відбувається. І на превеликий жаль, серйозної реакції до вчорашнього дня не було. Якщо говорити про вчорашню реакцію, так, все ж таки, ми починали розмову з того, якою будуть її наслідки. Ну, мені складно про це говорити. Це треба питати правоохоронних органів, наскільки це задокументовано, наскільки є підтверджуючі документи. Тому що я ще раз кажу, що підприємці дуже складно, ну, якби ведуться на таку розмову, тому що вони не довіряють, чесно кажучи, і нашій правоохоронній системі, і державній владі, і розуміють, що вони можуть бути крайніми в цій системі. Тому що коли вони десь розповідають про свої проблеми, насправді ситуація, на жаль, не міняється, і посадові особи залишаються на своїх місцях. Ну, от я от можу, ми от в обласній раді створили робочу групу. Обласна рада зверталася до всіх правоохоронних органів, які є на території Волинської області, і всюди. Ми давали і конкретні приклади, ми давали свої звернення, але посадові особи Державної податкової адміністрації як були на місцях, так і залишаються. Голова обласної ради був керівництва, вже яке вчора було знято. І ми говорили, що ця проблема є масова на території Волинської області, щонайменше. Ніяких кадрових рішень до вчорашнього дня здійснено не було, і керівники продовжують працювати на своїх місцях. В соціальних мережах я прочитав такий цікавий допис, в якому йшлося про те, що найближчі 3 місяці все буде досить таки законно, а згодом знову повернеться до того, що й було. Чи можете ви якось прокоментувати подібні Якщо дозволите, то я зачитаю вам з соціальних мереж, правда, на мене, ну, напевно, і на ваш канал знову ж таки подадуть до суду, бо я вже не вперше проходжу цю процедуру, але тим не менше. Я хочу, от пише журналіст 1+1 Тарас Середич, і я з дозволу вашого зачитаю, що після сьогоднішніх звільнень моя пошта завалена запитаннями, а коли будуть кадрові чистки в регіонах? Люди надсилають цікаві дані стосовно посадовців. От, зокрема, один з листів. Дуже хороші новини сьогодні стосовно кадрової політики в митниці і податковій службі. Але дуже цікаво, коли розженуть цю ту бандоту, яка осіла в регіонах, і наші гроші вивозить на Київ. Дуже цікаво, звідки в ТВО податкової служби Оксани Датій стільки готівки? Чи не з Волинської, Львівської і далі по списку податкових? Чому ніхто не помічає Волинську податкову? Скільки писали про шайку Лисиюка, Дяка, Смолки, які все життя крали в різних структурах і далі продовжують це робити. Встановлюють такси, збирають підприємців щодо обговорення про співпрацю. Скільки було звернень з конкретними товками, конкретними схемами? Реакції нуль. Всім вигідно, щоб цього не помічати. Така ж сама ситуація в Львівській податковій з таким ж самим керівництвом. Але так сталося. Хто справляється з касою, тих не помічають. Я не можу стверджувати правдивість цих слів. Угу. Я це хочу теж сказати. Я просто хочу, щоб ми розуміли, що ситуація відома. Вона на слуху, вона публічна. Є маса звернень до правоохоронних органів, в тому числі в області. Мені дивно, чому така от реакція. Ну, ось, власне, після обшуку у керівниці податкової служби Києва Оксани Датій, про яку ви згадували в дописі, йшлося вже з офіційних джерел про те, що через тіньову діяльність, наприклад, без реєстрації ФОП, вже було знайдено те, що є
є тіньовий обіг на 15 мільярдів гривень. І ще, що стосується відшкодування ПДВ, 30 мільярдів гривень. Тобто, загалом, те, що вже на цей момент відомо, це 45 мільярдів гривень. Це ж дуже багато. Ну, безперечно, в воюючій державі під час війни, у мене, знаєте, ще одне питання є. Нам сьогодні допомагає весь світ, і це дає можливість нам балансувати як державі і закривати ті видатки, які змушена закривати держава. Але завжди так не буде. І той бізнес, який сьогодні ще може працювати на неокупованих територіях, його навпаки треба допомагати і розвивати. Бо дуже багато проблем є в кожного конкретного підприємства, особливо, якщо воно займається безпосередньо виробництвом в тій чи іншій галузі. А сьогодні оці, з дозволу сказати, люди, вони навпаки знищують бізнес, навпаки його не сприяють його розвитку. Завтра ми не будемо мати ні надходжень, ні допомоги, нічогось іншого. Як буде жити завтра держава? За рахунок чого буде жити держава? І таких питань ніхто собі не ставить. Ні державна влада на місцях, я не чув, щоб вона обговорювала чи протягнула руку сьогодні працюючому бізнесу, ні фіскальна система, яка повинна ці питання вирішувати. Рішення обласної ради, які були з цього приводу, ніякої реакції сьогодні від правоохоронної державної системи немає. Я ось, дозвольте вас зацитую, ви в одному з інтерв'ю Антону Богайчуку, моєму колезі, сказали таке: я не знаю, чи цей механізм працює, але значна частина підприємств, які потрапляють у ризикові, так там і залишаються. І в мене є серйозні підстави думати, що вирішити це можна тільки за допомогою якихось неофіційних преференцій. Ви сказали, знову ж таки, це коментуючи, що вам персонально не було такої пропозиції, але у спілкуванні з іншими підприємцями ви дізнавалися, що така практика є. То, можливо, існує і практика того, що просто вибирається поштучно підприємство, яке, можливо, чимось не вгодило. Ну, мені складно сказати. Я думаю, що взагалі в такому випадку, говорить та ж сама практика, що беруться підприємства, які сьогодні працюють, які мають кошти, оборотні кошти, з яких операцій можна брати. Безперечно, податковий є перелік таких підприємств. І що саме більш цинічно, що це в першу чергу і в основному стосується саме виробників. Тому що ті, хто перепродають, якраз на них ПДВ так не відбивається. А ті, хто виробляють продукцію, ті, хто її продають, і ті, кому дуже важливий цей податок, от якраз вони стають заручниками такої системи. Я з багатьма своїми колегами зустрічався, виробниками, зустрічався після того, і вони в неформальній отакій звичайній обстановці кажуть: так, в нас є, це нормальна загальна практика, ми цим користуємося. Ну, а що робити? Живемо в такій державі, мусимо ці питання вирішувати. І мені дуже прикро, що це стає нормою для нас, що це стає нормою існування сьогодні і функціонування бізнесу. Це зараз з'явилося, чи це вже триває ж певний період? Триває певний період. Ми вже скільки часу про це говоримо, тільки на рішеннях обласної ради. Який термін часу ви можете назвати? Ну, я думаю, що десь рік, десь отак плюс-мінус, це питання тільки на слуху. Вже протягом року це питання на слуху. Це практика на слуху, звернення. Я кажу, що обласна рада приймала звернення, ми звернулися і уповноважили голову обласної ради поїхати і озвучити ці питання перед керівництвом Державної податкової адміністрації, що і було зроблено. І керівник, ще на вчорашній день керівник податкової, вона прийняла, вислухала, сказала, що будуть вжиті заходи, але, як показує практика, заходів, принаймні тих, яких мало би бути в цьому випадку вжито не було. Ну, от справді, ви кажете про звернення, де депутати Волинської обласної ради вирішили звернутися до Кабінету міністрів і президента України, і взагалі Державної податкової служби України, до головного керівництва щодо невідповідності займаній посаді ВО керівника головного управління Державної податкової служби у Волинській області. І також обранці, тобто депутати Волинської обласної ради, доручили голові облради персонально зустрітися з керівництвом ДПС про те, що ви говорили. І визнати роботу Сергія Лисаюка незадовільною. Так. Чи була якась реакція безпосередньо тут із управління податкової у Волинській області? Жодно. Ви ж, напевно, спілкувались. Ви у листопаді минулого року ходили, так би мовити, на рейд у податкову разом з депутатами, з головою обласної ради, з головою навіть військової адміністрації. Жодної реакції податкової служби немає і жодної співпраці з нашою групою робочою чи з обласною
радою наразі немає. І мені дивна ця ситуація. Чому? Тому що якщо б ми піднімали питання, яке не актуальне або відсутнє, мені б здавалося, що в інтересах податкової було прийти розібратися на, по конкретних зверненнях, подивитись, проаналізувати, дати відповідь, ну, якби серйозно, що, ну, можливі різні нюанси. Повірте, що в роботі кожної структури, в тому числі і податкової, напевно, виникають різні нюанси, і за всім слідкувати не можна. Але коли люди звертаються, це слід проаналізувати і прийняти ті чи інші рішення, і аргументувати. І ми були відкриті. Ми запрошували пана Лисюка на сесію обласної ради. Він не з'явився. Ми запрошували його в робочому форматі, його чи когось з структури. Так само не було. Формату співпраці немає. Розумієте, люди не відчувають під собою, вже, як то кажуть, під ногами твердого ґрунту. Люди злетіли наверх. Вони вирішили, що всі питання сьогодні закриваються. Я не знаю, з ким вони вирішують ці питання. З керівниками державної влади, тут з правоохоронними органами, не знаю. Але це може свідчити про те, що цих людей хтось покриває. Ви знаєте, якщо люди так себе ведуть, то мимоволі виникають питання. Коли йдуть звернення, коли йдуть звернення на всі інстанції, а реакція не відбувається, ну, коли це питання жодним чином і жодного разу не розглядається в роботі обласної військової адміністрації, а є стільки звернень, ну, хочеш, не хочеш, але питання з язика злітають. Чому це не є предметом розгляду компетентних органів влади? Чому це є не предметом розслідування, ну, принаймні, немає результатів правоохоронних органів? Де така реакція? Далі пропоную поговорити більш предметно про те, чому взагалі подібні дії податкової, як в Волинській області, так і в Україні, зокрема, гальмують розвиток підприємств і, звісно, розвиток нашої держави в принципі. Перше, це те, що відбувається, одне із порушень, це затягування перевірки документів і вимагання хабарів. Документи довго перевіряються і різного характеру. Це і декларації, і якісь податкові накладні, і таке інше. Чому тут проблема, чому це негативно для бізнесу? Ну, проблема є в тому, що для кожного бізнесу є потреба в, ну, бізнес розрахований на те, що він заробляє кошти. Він повинен мати оборотні кошти, які дають можливість йому, ну, якби проводити свою бізнесову діяльність. Коли декларація затримується і, ну, якби вона не податкова її не приймає до розгляду в той чи інший спосіб, тоді суб'єкт господарювання не може з своїми контрагентами видати їм, ну, верніше, його контрагенти не можуть отримати повернення податку на додану вартість. Тобто вони не хочуть працювати з даним виробником. Вони кажуть, нам дешевше працювати з твоїми, грубо кажучи, конкурентами, тому що в них ця опція вирішується. І внаслідок цього твоя продукція стає дорожчою там на четверть. Давайте пояснимо глядачам. Тобто є виробник, який виробляє, умовно, вирощує яблука. Так. За це платить податок на додану вартість. Ні, взагалі десь в виробниках хтось купляє ці яблука. Так, правильно? І от їх хтось там купив і хоче повернути в тому ПДВ. Числі, да, в тому числі написано, ви купляєте нашу продукцію, в тому числі ПДВ. Коли він може повернути собі ПДВ, то ця людина, яка, умовно, скажімо, реалізовує їх в роздріб. Мережа супермаркетів. Так, да, коли реалізовує в роздріб. То це одна ціна цих яблук. Коли він не може, бо ви йому не дасте декларацію, тоді ціна яблук інша. І тоді той, хто реалізовує, відмовляється працювати з цим. Тому що він не може підтвердити походження ПДВ. Тобто виходить така схема, що виробника, в якого не приймають податкову декларацію в податковій, відповідно за його товар, мережа супермаркетів, яка купила ці яблука, не може повернути ПДВ. А ПДВ, нагадаємо нашим глядачам, це 20% в Україні від вартості товару. Відповідно, мережа супермаркетів повинна дорожче продавати ці ж такі яблука для громадян. Тобто це безпосередньо на кінцевого споживача відбувається? Безперечно. Податок на додану вартість – це податок на кінцевого, його сплачує кінцевий споживач. Але тут теж є нюанси. Якщо, наприклад, підприємство випускає, ну, скажімо так, крісла, так, то ця продукція може чекати. Якщо підприємство випускає, ну, торгує яблуками, умовно, то вони мають термін реалізації. І якщо ви не
можете, ну, домовитись певний час, ваша продукція може зовсім втратити якість і втратити свою ринкову ціну. І ви змушені вирішувати щось, ну, якби терміново. І вам пропонують, приходять люди і пропонують, ось так вирішить питання і все буде нормально. Ще одне, на що скаржилися, зокрема, і волинські підприємці, це заблоковані податкові накладні. Тобто це вже безпосередньо для розрахунку між підприємцями, наскільки я розумію. Ми про податкову накладну і... Це про декларації. Дивіться, ми сьогодні мусимо говорити, що вся система, яка побудована податковою, і що стосується податку на додану вартість, бо в кінцевому варіанті вона приводить до того, що хтось кінцевий, хто в кінці цього ланцюжка, не може отримати ПДВ. Для нього не може повернути своє ПДВ. Податок на додану вартість, який він мав би повернути. І для нього продукція здорожчується відповідним чином. І тому, ну, якби хтось в кінцевому варіанті від цього страждає. І податкова в такий спосіб, ну, якби управляє процесом, що, ну, якби, оскільки є можливість, ну, комусь, оскільки хтось страждає в кінцевому варіанті, то хтось повинен нести за цю ситуацію відповідальність. Члени вашої родини є власниками або співвласниками підприємства «Волинська ягідка». І ви теж публічно говорили про те, що заблокували і для цього підприємства податкову декларацію. Як це в результаті вирішилось чи не вирішилось досі? Ви знаєте, я не хотів би проводити, ну, якби, приклад конкретного підприємства. Мені прикро, що, ну, якби, та чи інша публічна діяльність, моя зокрема, може відображатися на роботі того чи іншого підприємства. Тобто ви вважаєте, це було навмисно зроблено? Я вважаю, що питання не в конкретному підприємстві, наприклад, того, до якого має відношення моя родина. Бо багато людей, от я чув, хочуть спрощувати модель, що, мовляв, в когось виникли проблеми з цим, і ну, звідси почалася вся ця ситуація. А насправді проблеми такої нема. Питання не в нашому підприємстві. Питання в тому, що ця проблема характерна сьогодні для всього практично, або для левої частини бізнесу, який працює в області. І це наше підприємство не є тут показовим, ну, якби, воно в переліку тих всіх підприємств, інших, які сьогодні змушені стикатися з цією проблемою. І чи вирішилось для нашого підприємства? Ні. На сьогодні не вирішилась проблема. На сьогодні ми маємо там ряд питань з податковою, але це вже, ну, якби, скажімо так, це вже, ну, якби, інша ситуація. Я не хотів би акцентувати увагу сьогодні на діяльності якогось конкретного підприємства. Я хотів би акцентувати увагу на тому, що в державі створений механізм, який дозволяє вимивати гроші з працюючого бізнесу, не давати йому розвиватися в умовах війни і збагачуватись певні категорії людей, які сьогодні займають певні посади. Чи обговорювали ви вже в робочій групі в обласній раді питання того, як це можна покращити, поліпшити, можливо, якимись додатковими електронними сервісами, які будуть більш незалежні від ручного управління? Ну, ви знаєте, коли ми говоримо з представниками податкової адміністрації, зокрема в Києві, вони кажуть, що це ж проблема вирішувана. Вона справді, ну, якщо до цього підійти нормально і професійно, то навіть якщо якась декларація там податкова попала в ризикові, і для цього створена група, яка повинна прочитати, подивитися, чи всі документи надані, і просто її далі пустити в роботу. От і все. По великому рахунку, якщо би кожен ставився до своїх службових обов'язків нормально, і, ну, якби не було тут якоїсь певної корупційної складової, то, безперечно, це може б вирішувалося, і воно б таких питань не було. Але, на жаль, ставляться по-іншому. І от що я хочу вам сказати, що проблема в тому, що окремими законами чи окремими нормативними актами ми створюємо саму можливість мати, ну, якби, суб'єктивні рішення по тому чи іншому питанні. Комісія, на вашу думку, це суб'єктивно? Абсолютно. Вона от, ну, бо комісія завжди суб'єктивна, тому що тут є людський фактор. І завдання будь-якого процесу – вивести можливості людського фактору з цього, щоб все відбувалося, ну, в більшості держав такого роду питання відбувається в автоматичному режимі. Якщо є питання до когось, то тільки тоді щойно податкові чи фіскальні органи починають задавати питання, і то вони не зупиняють діяльність підприємств, вони приходять, вони, ну, якби, займаються. Знаєте, в більшості
успішних держав податкова є партнером підприємця, виробника. Чому? Вона повинна йому підказувати, як правильно зробити, як правильно функціонувати. Тому що кожна податкова фіскальна служба в державі має розуміти, що від кількості підприємців, від того, як вони працюють, залежить добробут всієї держави. І тому, якщо навіть підприємець помилився чи ще щось, його намагаються поправити, допомогти йому стати. У нас же ситуація полягає в зовсім іншому. У нас на рівні Верховної Ради, там депутат Гетьманцев каже, що бізнес треба ощіпувати як гуся. Їх треба, ну, якби приводити. Якщо з такою логікою ми підходимо сьогодні до реалізації політики фіскальної, ми ніколи не будемо мати успішної держави з точки зору наповнення бюджетів. Чи можуть ті всі події, про які ми з вами вже обговорили, щодо обшуків, щодо кадрових змін, призвести до якоїсь загальної реформи в Державній податковій службі України? Ну, ви знаєте, я дивлюся на це з обережним оптимізмом. Якщо ситуацію розворушили, то хотілося б, щоб вона вже рухалась. І мені здавалося, що тут треба якраз створювати, ну, якби певні партнерські структури підприємців і податкових органів, фіскальних служб, для того, щоб випрацьовувати спільно механізм, який би давав можливість і бізнесу працювати, і контролюючим органам дивитися і контролювати, як цей бізнес працює і наскільки він є, ну, якби відповідає тим деклараціям, які він декларує. Але, ну, якби поки таких рухів не було. Наша робоча група так само може бути прообразом чи якоюсь першим кроком в тому, щоб ми сідали і знаходили, ну, шляхи порозуміння, випрацьовували пропозиції до чи законодавчих, чи нормативних якихось актів, і ми готові до такої роботи. Нині в системі оподаткування в Україні є багато різних рівнів. Хтось платить по одному, хтось по іншому, хтось повертає ПДВ, хтось не повертає. Минулого року в Офісі Президента запропонували податкову реформу під назвою 10-10-10, тобто зменшити усі податкові навантаження. Це і податок на прибуток до 10% із 18 тих, які є зараз, ПДВ з 20 до 10 і ЄСВ так само до 10%. При цьому скасувати військовий збір. Що ви думаєте про подібну реформу? Чи може це, можливо, покращити ситуацію і автоматизувати фіскалізацію взагалі прибутків українців? Ви знаєте, дьявол знаходиться в деталях завжди. Як буде прописана система, будь-яка хороша система може бути, ну, якби зіпсована тими деталями і тою реалізацією саме цієї реформи, яка відбувається. Я вам можу привести дуже багато прикладів в нашій державі, в тому числі, коли, ну, благі наміри в кінцевому варіанті приводять до дуже негативних речей. Я вважаю, що є об'єктивні речі. Такі, ну, якби ми багато говорили про податок на виведений капітал. Це нормальна ситуація, яка стимулює розвиток виробництва. І щось ми до цього не повертаємося. Не повертаємося того, що його, ну, напевно, дуже складно на ньому вибудовувати корупційну складову. Тому що, якщо поки кошти знаходяться на підприємстві, вони працюють, підприємство податків не сплачує. Як тільки вони виводяться там в той чи інший спосіб, тобто спосіб там дивідендів чи ще чогось, то тоді тільки щойно сплачуються податки. І це би стимулювало розвиток виробництва. Ну, але до цього ми ще не дійшли. На жаль, ПДВ, який є по своїй суті податком на споживання, сьогодні настільки корумпований, і в державі десятки разів, напевно, виникало питання, щоб відмовитись від цього податку. Але в даному випадку пропонують зменшити до 10. Ну, але він настільки складний в розумінні, наскільки легкий до застосування, якихось корупційних схем, що завжди держава його намагається, ну, якби втримати. Інша ще інновація, про яку йшлося публічно із урядового кварталу в Києві, це те, що певні види податку будуть оплачуватись автоматично із підприємницького рахунку через безпосередньо банк, який і виступатиме фіскальним агентом. Можливо, це допомогло би покращити ситуацію із корупцією в податковій? Будь-яка система, яка забирає наявність, скажімо так, людського чи суб'єктивного фактору, я вважаю, вона є позитивна для бізнесу. Тому що в даному випадку
вона якраз буде сприяти тому, щоб ну, якби платежі йшли автоматично. Мені здається, це нормальний напрямок. І, до речі, держава багато кроків зробила в плані електронного урядування, в тому числі, для того, щоб ми чуємо там, що і може бути заповнення електронних там ТТН-ок, інших моментів, пов'язаних з перетином кордону. Тобто, є дуже багато здорових ідей, які сьогодні обговорюються. Але, на превеликий жаль, з практики можна сказати, що здорові ідеї десь діваються, а практична реалізація інших ідей приводить до все складнішої ситуації з роботою бізнесу. Я дякую вам, що сьогодні завітали і обговорили це важливе і нагальне питання, адже стосується воно не лише Волинської області, а України, зокрема, і те, як ми будемо жити в майбутньому. Добре чи не дуже, якщо наші гроші хтось кластиме собі в кишеню. Ну, будемо сподіватися, що публічність цього процесу і інших процесів буде сприяти тому, що все-таки в кінцевому варіанті ми будемо виходити на якісь позитивні тенденції, чого я і нам бажаю. Дякую вам за зустріч і сподіваюсь, зустрінемося згодом. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови щодо податкової в Україні, залишайте їх у коментарях до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!